І зараз говоримо про оті самі релігійні організації з центром в державі-агресорі, які, як виявляється, є не тільки Російською православною церквою або Українською православною церквою так званого Московського патріархату в Україні. Вже довший час ми говоримо про те, що це не тільки ця одна організація, і, скажімо, Олександр Саган, релігієзнавець, професор, який бував в цій студії, казав, що це кілька організацій. І ми в тій програмі, я пам'ятаю, що згадували ще кілька таких довкола езотеричних течій, поза яких теж виразно стирчать московські вуха, якщо не напряму ФСБшні. І от сьогодні ми зібралися в цій студії, щоб поговорити про ще одну секту, до якої навідалося нарешті СБУ. Це секта, яка мала таку чудернацьку назву «Аллатра». Коли, як вони з'явилися в Україні, хто вони такі і як взагалі розпізнавати ворожу інфільтрацію в те, що колись би просто називалося духовним життям. Про це все ми міркуємо сьогодні з професором-релігієзнавцем Юрієм Чорноморцем. Юрію Павловичу, радий вітати вас в студії. Да, взаємно радий вітати. Отже, навіть спочатку не про Аллатра. Чи можемо ми стверджувати, що таких псевдо там довкола, чи там якось ще інакше кажучи, різними ефемізмами організацій в Україні з хвостами з Росії багато? Ну, тут справа в тому, що це одна з організацій, у якої, я б сказав би, що немає центру в Росії, але яка створена агентами Росії, створена свідомо. Колись вони проживали в Макіївці, і потім в Макіївці і в Києві створили цю організацію. Це був такий хвиля у них, власне, такої інституціалізації. Вона припадала на 2007-2009 рік, коли багато вже вони книг видали і вирішили створювати цілу організацію. І, відповідно, тут дуже важливо зрозуміти, що якби Росія, вона працювала комплексно, і, скажімо, є трек, де вони з православними працювали, є трек, де вони намагалися працювати з мусульманами, є, відповідно, треки, де вони намагалися працювати з протестантами. Тут їм найменше вдавалося, тому що український протестантизм був набагато більш розвинутіший, ніж російський, тому навпаки українці впливали на росіян. І якби вони намагалися в тому числі дуже активно різноманітні неорелігійні організації використати, скажімо так, вони бачили приклад успішного Білого братства, яке, скажімо так, дійсно там збурило Україну, і вони бачили, що це можна використати потім з часом, і, скажімо, вони свідомо працювали на те, щоб створити ось в неорелігійних організаціях кілька таких проєктів, намагалися там зайти з сторони буддизму, з інших сторін. От, а вдалося їм саме найуспішніший приклад, це вдалося з Аллатрою створити, тобто дивне таке вчення, що є люди, які представляють собою тьму, є люди, які представляють собою світло, і ті, що тьму, це західні, а ті, що світло, це слов'янські народи, які потім об'єднаються навколо такого імператора Путіна, Немо, і, значить, будуть почитати всі Бога, у якого дві сутності, одна чоловіча цара, а друга це жіноча Алат. І от вони, значить, це Бог, це поєднання, і це Бог добрий, і заради доброго Бога можна вчиняти будь-які вчинки, тобто мета виправдовує засоби. Це найголовніше в таких релігіях. Я би не називав їх псевдорелігіями, це дійсно релігії. Люди, це все ж таки релігії. Да, люди дійсно погружаються в релігійну мову, погружаються в ритуали, дійсно вірять в найрізноманітнішу чепуху, в тому числі там відеомонтаж якийсь абсолютно дикий в стилі 90-х. Люди в це вірять, люди, скажімо, дійсно через це є віруючими, але те, що, скажімо, їх використовують абсолютно з нерелігійними цілями, а саме свідомо використовують як агентів впливу, це факт. І дійсно людей ось так ось українських використовували всліпу. І те, що СБУ зайнялася нарешті цим, це дуже добре, тому що ми били тривогу як релігієзнавці з 2011 року, коли ми побачили, що це не просто книги, де прославляється Росія,
де всі повинні об'єднатися навколо Росії як території добра, коли ми побачили, що люди починають активну діяльність і намагаються скрізь бути присутніми в політиці, бути присутніми в освіті. Вони скрізь їздили, пропонували заключити такі договори про співпрацю там, і багато хто куплявся на це, ніби в тебе з якоїсь міжнародної благодійної організації договір про співпрацю і так далі. Тобто вони маскувалися, одна з ознак ось таких релігійних організацій, які використовуються політиками сусідньої держави, це, скажімо, така класична ознака сект з 11 століття, яка відома, що є внутрішнє вчення, яке знає керівництво, і є адепти, і адептам говориться про те, що ви можете видавати себе за православних, ви можете видавати себе там, я не знаю, за греко-католиків, за мусульман, все, але в дійсності ви повинні притримуватися нас, і ви можете брехати про свою ідентичність. І тут виникають такі питання, там, був Баканов членом цієї секти чи не був. І тому що те, що людина ходила до московського патріархату, відстоювала його інтереси, це нічого не значить, вона точно так же могла бути членом цієї секти. Тобто це таке схоже на масонство. Тут питають наші слухачі, невже Єнакіївський професор Янукович не знав про їхнє існування, якщо вони з Макіївки? Може він ними і керував? Ні, ну Янукович не керував ними, і відповідно тут же справа в тому, що коли росіяни працюють, вони ж ставлять нас в численних своїх агентів, тобто вливаються гроші буквально наближеними до Путіна бізнесменами, не тільки там, скажімо, в проєкт Януковича, не тільки в проєкт російського православ'я на Україні, а паралельно вливаються ось в такі секти АЛЛАТРА, які ті самі московські попи проклинають, наприклад. Ну, до честі, скажімо, Української православної церкви Київського патріархату, вона перша теж разом з релігієзнавцями почала бити на сполох, що це дуже небезпечна секта, і не тільки небезпечна для фізичного, морального здоров'я громадян, оскільки дійсно громадяни пропадали із соціуму, жертвували всім майном і так далі, і потім опинялися, як, скажімо так, на березі голими босами, а пограбованими. Але, скажімо, ще небезпечно те, що це небезпека для національної безпеки України. І недооцінювати це неможливо. Але, на жаль, у нас Служба безпеки України має систематичний недолік, що релігійною темою традиційно займалися якісь люди, які тільки прийшли, які ще не зробили кар'єру. І вони думали, як перейти в інші відділи, як відповідно вже займатися не релігією, а контрабандою. Ясно, що це вигідніше, а на релігії особливо не розбагатієш. Ну, ясно, можна якісь інтереси місцевих епіскопів відстоювати, що вони робили весь час, але легше епіскопу до якогось генерала звернутися СБУ і швидше відстояти свої інтереси. І це перший фактор. Ну, а другий фактор, що, на жаль, було свідоме гальмування всіх цих процесів, розслідування по будь-яким російським рухам в релігійному середовищі, причому це по АЛЛАТРі, по мусульманам, по православ'ю з часів, скажімо, там Януковича, після Януковича, і, скажімо, систематичної політики такої, навіть, я б сказав би, і в останній рік, і систематичної політики при Порошенко, на жаль, не було жодного разу, щоб професійно займалися релігійним середовищем, так, як займаються спецслужби, наприклад, в Франції, в Німеччині, і вони контролюють, що тобто з'являється... там цілеспрямовано займаються. Да, з'являється якийсь радикальний імам, і відразу йде нейтралізація, його виселяють, будь ласка, там, будуй халіфат в якійсь іншій країні. От, у нас цього немає, я дуже дивуюся, необхідна систематична робота, я дуже надіюсь на нове керівництво Служби безпеки України, що вони поставляться з усією серйозністю до цього, тому що це надзвичайно небезпечний такий фронт, де ми можемо несподівано мати величезні втрати. От пише слухачка Віра, до речі, цікаве. Я від себе додам зразу. Вважав, що АЛЛАТРА – це реінкарнація анастасійців.
Така, прям там багато схожого. От пише слухачка, прочитала книгу Анастасії Нових «Перекрестя. Ізбраний Шамбали» за 2004 рік. І там вже описана вся, в принципі, методологія і ідеологія русского міра. Браття славяні, западні деструктора, использовані церкви містики, психології, культури, спорту. І поїхали. Це за 2004 рік. Книги цієї так званої «Нових», вони писалися колективно. І ці книги, вони були буквально там священним писанням в цій секті «АЛЛАТРА». І ясно, що тут є пряма навіть генеза така з «Білим братством», тому що, скажімо, бралося теж все, що було в «Білому братстві». І навіть, ви пам'ятаєте, така Марія Деві Христос, вона один час належала теж до цієї «АЛЛАТРА». Тобто там прямі йдуть, скажімо, такі речі. Ну, це багато в чому пов'язано якраз з тим, що вона там видавала себе вже за Вікторію Преображенську, ну, змінила особистість, і вона несла абсолютно російську таку чепуху. Причому тут дуже важливо, ну, наприклад, ми не звертаємо увагу на те, що це якісь небезпечні для України речі в релігійному середовищі. Але, хлопці, дівчата, давайте читати їхні книги. Там просто расизм, да? Тобто теорія, що ми там справжні еліці, ми вища раса, і щоб бути вищою расою, треба бути справжнім росіянином. Це все там написано, якби. І ми на це не звертаємо увагу. Причому, ну, в православному середовищі в ті ж роки, якщо ми беремо, наприклад, з 2000 по 2004 рік, розповсюджувалися так само журнали, значить, «Рідний дом», да, «Родний дом». Це журнали, які видавалися, там, генерал Леонтьєв, там, наближені до Нікіти Міхалкова, от це там була така ціла купа, значить, пов'язаних з Тіханом Шевкуновим пропагандистів, які свідомо, дійсно пропагандували теж православний расизм. Да? І зараз він приїжджає до нас на танках, цей православний расизм. А тоді він агітував і вибирав тут як агентів, там адептів в Україні. Це надзвичайно небезпечно. Необхідно було різко реагувати кожен раз. Ми повинні винести уроки сумні, що ми, відповідно, всю цю роботу абсолютно провалювали і, відповідно, дійсно державною безпекою в цьому моменті ніхто не займався. І ніхто не захищав життя, здоров'я, а також статки громадян від цих шахраїв, від релігії. Я хочу вас запитати в практичній площині. Я з релігійними, духовними, езотеричними різного штибу течіями перетинався там з глибоких 90-х років. І є спільна риса така, як правило, тобі на голову проливається такий компот із суміші буддійських, синтоїстських, там, я не знаю, ще якихось індуїстських термінів, Бог єдин, всі браття Крішна і матір Вовішну, і, господи, прости, ну, ви розумієте, про що. Да, да. І людина, яка, ну, може бути або навіювана, або, можливо, дійсно вона в пошуку в духовному знаходиться, може купитися на це все, повестися, тому що, ну, у шахраїв совісті нема, а людина може бути чутлива. Як розпізнати, власне, секту в найгіршому розумінні цього слова, і, ба більше, як розпізнати, що з секти стирчать кагібійські вуха? Ну, це, щоб розпізнати, вже треба бути професійним релігієзнавцем, щоб легко розпізнавати. А, відповідно, що конкретно небезпечно для громадян, це треба звертати увагу, чи намагається вас погрузити в якусь особливу мову, яка відрізняється від мови, якою говорить все суспільство. Тобто, якщо релігія, наприклад, ви слухаєте там, ну, я не знаю, предстоятеля Православної Церкви України Епіфанія, да, він говорить звичайною для всіх мовою, всі проповіді, да, і є діалог з суспільством. Церква – це та організація, у якої завжди є діалог з суспільством, яка спрямована на суспільство в цілому і говорить його мовою. І тут, відповідно, ви бачите якусь особливу екзотеричну мову, в яку вас затягують. Найголовніше, ви можете навіть не погоджуватися, але їхня мета така, щоб ви почали їхньою термінологією користуватися і на цій термінології вести дискусії. І відбувається ось таке, я б сказав би, загруження, в це занурення в мовний світ
певної традиції. І людина потім не помічає, як вона погрузилася в цей світ мовної традиції. Це може бути мова, це можуть бути ритуали, це можуть бути якісь чудеса, там все. І людина вже, наприклад, там говорить цією мовою, там, я не знаю, Санде де Ладже, Мантяна, або цього лідера Алатри з Макеївки, відповідно. І вона вже готова віддати гроші, майно, власну долю, віддати в руки цих людей, вона перепрограмована свого роду. І це надзвичайно небезпечно, тому що кожен такий гуру, він може бути більш релігійним, може бути менш релігійним, але, як правило, є якесь аморальне ядро. І ми бачимо це аморальне ядро. Ну, там в Сандеї бачили, ми бачили, який там Мантян там видавав своїм приближеним, там що там, відповідно, абсолютно бездуховна особа. І тут ми теж бачимо, як розмовляє лідер цієї секти, значить, своїми приближеними, там мат на маті, і про яку духовність може йти мова. Ну, відповідно, схоже явище теж той же самий Паша Мерседес, яким він може бути релігійним лідером. Але, відповідно, коли включається, що треба перепрограмовувати людей, їх, скажімо, перепрограмовують, і потім ці люди приходять і розповідають там, що не все так однозначно, в війні винувата Америка, або ми самі винуваті, це за гріхи наші і так далі. І зараз їхня головна мета – це розколоти українське суспільство, і з різних боків російські агенти, релігійні, нерелігійні, втілюють дві тези. Перше, що було би добре замиритися з Росією і взагалі навколо Росії об'єднатися, нове людство будувати, а друга теза, що ми самі винні у війні. Там чи ті люди, чи ті, але винні у війні. І одні там звинувачують галичан, інші звинувачують, хто в армії ще не вивчив російську мову. І це, зверніть увагу, це систематична робота просто по розхитуванню нашого тилу і по тому, щоб ми зазнали поразки на фронті. І це дуже небезпечно. Тут пише наш слухач Олег, не Бог створив людину, а людина вигадала собі Бога, який начебто її створив. Дивіться, пане Олеже, я хотів би наголосити таку штуку, що ми, попри те, що зустрічаємося з релігієзнавцем зараз в студії, не ведемо теологічний диспут. Для цього існують інші майданчики і, можливо, навіть набагато більш придатні, ніж українське радіо, яке є світським засобом масової інформації. Ви агностик, пане Олеже, дякую, що але в даному випадку Алатра якраз є прикладом того, як штучно створена релігія. Це як ми говоримо про феномен громадянського суспільства. Засновник саєнтології сказав, хочеш бути успішним, розбагатіти, мільйонером стань, видумай свою релігію, давай обдурюй адептів. І це дуже важливо, вони так і діють. І відповідно, тут був егоїстичний інтерес, далі просто російські гроші і користування цими російськими грошима. І ми бачимо, що відповідно це діє. Тобто придумується, скажімо, релігія придумується як такий мовно-соціальний вірус, який може когось заразити. І, скажімо, там, да, дійсно, у 90% населення взагалі по відношенню до такої езотерики у них у всіх є антиген, і вони про це чути не хочуть, але хтось захоче почути, і хтось заразиться. А на когось там подіє вірус російського православ'я, і він буде ним зазомбований. І, відповідно, треба бачити, як цілеспрямовано от сусідня країна, вона створює ці віруси. І нам треба створювати свої київські, скажімо так, теж віруси, скажімо, відкритого християнства, відкритого православ'я, такої, скажімо, співпраці всіх релігій, якогось екумінізму, і ним заражати росіян, кидати через цей залізний мур, який між нами буде. Тут нічого такого особливого немає, треба буде працювати теж. Треба буде працювати, і роботи попереду багато. Єдине, що я хотів би, можливо, трошечки додати до цієї репліки Юрія Чорноморця в нашій студії. Ми спілкувалися з людьми, які займаються факт-чекінгом і роботою з маніпуляціями свідомістю, і люди, які глибше в темі, ніж я, стверджують, що кидатися в рукопашну на людей, які вже зазобовані якоюсь релігійною сектою, не можна. Тому що не факт, що у вас стійкіша психіка, не факт, що обробка, якій піддалися вони, не виявиться в якийсь момент сильнішою за вас, не значить, що ви станете зомбі. Але психіка може зазнати деякого впливу, який може виявитися для вас
деструктивним. Тому іноді найкраще хай діє Служба безпеки України. Як да, би, і психіатри, до парадоксально речі. Не звучало, ну, про психіатричні аспекти... Потім дуже багатьох вірних Білого Братства доводилося реабілітувати. Я думаю, нас зараз теж чекає велика робота з простими вірними цієї секти, що їх доведеться реабілітувати від їхнього світогляду і причому наслідків для психіки. Йдеться не тільки про психологічну, а й психіатричну реабілітацію, да, наскільки я розумію. Да. Ось так, друзі, дякую Юрію Павловичу, дякую за роз'яснення і дякую вам, шановні слухачі, за увагу. Залишайтеся на хвилі Українського радіо. Юрій Чорноморець гостював у програмі «Сьогодні в день».